Так, вихованці дитячих садів Мелітополя зустрічають гостей, представників місцевої та обласної влади, уряду і закордонних партнерів. А радіти було чому? Будинки двох дитсадків, зведених у 80-х роках минулого століття, вже давно не відповідали сучасним вимогам комфортного перебування дітей. Кілька років тому був підготовлений проект реконструкції. Потрібен був не 1 мільйон гривень. Допомога прийшла з Євросоюзу. Ми фінансуємо наразі 27 об'єктів, які відновлюватимуться в Запорізькій області. І хотів би також наголосити, що жителі Мелітополя були дуже активними, тому що з цих 27 проєктів 15 знаходяться в Мелітополі. І на зустрічі з представниками місцевої громади, яка була у нас сьогодні, ми також побачили в деталях, що це за проєкти, як вони впроваджуються, і ми плануємо також інші. Частину коштів виділили з державного та місцевих бюджетів. Частину надав Європейський інвестиційний банк в межах кредитної програми для відновлення України. Для муніципалітетів ця програма безкоштовна, тобто ці кошти надаються на безповоротній основі, але це не безкоштовна програма для держави Україна, тому що згідно з тією угодою, яка є, ми кошти отримуємо траншами протягом 5 років, гасимо цю заборгованість державного бюджету. Тому і тут є міністерство, тут є уряд України в цих проєктах, в кожному місті, в якому реалізовується дана програма. Банківський кредит на таких умовах дає можливість економити вже сьогодні, а заощаджені кошти муніципалітет буде вкладати в інші проекти. Такий приклад дає впевненість закордонним партнерам в прозорості дій місцевої влади. Тому це дуже важливо для всієї області. Це приклад, і ми будемо намагатися, щоб більше таких об'єктів було залучено. Да. Насамперед, це прозорість роботи, яку демонструє Мелітополь. Завдяки програмі вже цього літа в двох дитячих садках «Барвінок» та «Берізка» з'явились будівельники. У короткий термін були виконані всі роботи з тепло- та енергозбереження. Утеплили дах і стіни, замінили вікна на склопакети. Змінився і зовнішній вигляд дошкільних установ. Дуже красивий фасад, ці дороги. Я пам'ятаю, ми йшли, вона взагалі спотикалась. Прям перший наш поход, це був розбитий нос. Зараз, звісно, просто любо посмотреть. Настільки здорово, красиво. Це плітка, це взагалі просто класно. Що на самокаті, що на велосипеді. Можна приїхати і взагалі просто здорово. Не менш святковий настрій у жителів Приморська. Майже 30 років тому тут заклали фундамент поліклінічного відділення та денного стаціонару районної лікарні. Будівництво припинили майже одразу. У 2011-му відновили, але ненадовго. Будували в 2011-2012 році. На 2013 рік кошти вже не були виділені. І проекти то були всі ці. Ще у нас було 4-5 проєктів різних. І лише завдяки європейським партнерам роботи відновили. Зараз двоповерхова будівля практично готова до експлуатації. На першому поверсі прийматимуть вузькі спеціалісти. На другому працюватимуть сімейні лікарі. Планується, що перших пацієнтів приймуть вже в грудні. Європейські партнери на сьогоднішній день побачили, як вкладаються гроші в об'єкти. Я рахую, що вони задоволені. Ми надалі плануємо розвивати ще соціальні об'єкти. От я особисто буду контролювати. Я дуже радий те, що цей довгострой зрушили з міста. Буде скоро дійсно кінець і будуть обладнання. Є невеличкі недоліки, але є термін виправити все. Також планується, що за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку у Приморську буде завершена реконструкція сімейного гуртожитку під гуртожиток квартирного типу. Ці кошти виділяються всім містам, які не лише напряму страждають від військових дій, а також які приймають внутрішньопереміщених осіб. Я хотів би сказати, що я дуже приємно вражений тим, скільки зусиль було докладено адміністраціями, а також населенням цих міст для того, щоб прийняти цих людей до себе. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Мелітополь, Приморськ, ТВ5.